Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Підготовку до будівництва амбулаторії розпочали у лісових Гринівцях Хмельницького району. Наразі тут зруйнували одне із приміщень медзакладу та розчищають територію. Нагадаю, на Хмельниччині побудуть 10 амбулаторій, 17 реконструюють у цьому році. На це з держбюджету виділили 213 мільйонів гривень. Про роботу та створення амбулаторій в селах Хмельниччини – далі у сюжеті. Це лісогринівецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тут обслуговують жителів із Климашівки, Скаженець, Пашковець, Печеського, Ходаківців та лісових Гринівців, каже завідувачка амбулаторії Раїса Макутра. Вільна одна посада сімейного лікаря. От у нас в травні місяці був новий сімейний лікар, приходив, але запитав, чи є де жити. Чи є жильо? Жилья немає. Амбулаторія не приспособлена так, як для повного обслуговування. Тут немає спеціальних кабінетів. Ось саме на цьому місці і має з'явитись нова амбулаторія у лісових Гринівцях, які раніше будуть тут обслуговувати 3900 людей. Усі вони – жителі навколишніх сіл. Планують здати будівлю до кінця цього року. На місці цього стаціонару мають побудувати нову типову амбулаторію з всіма кабінетами, які відповідають сучасній амбулаторії. Обіцяють нове обладнання. Все буде нове, по-новому. І з квартирою для молодого лікаря. Лісогринівецька амбулаторія – одна із 10, які планують побудувати на Хмельниччині, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Ще 17 реконструюють. На це з держбюджету виділили 213 мільйонів гривень. На будівництво лісогринівецької амбулаторії витратять 6 мільйонів 48 тисяч. 10% від цієї суми профінансує тамтешня об'єднана тергромада, каже Яків Цуглевич. Об'єднані територіальні громади і сільські ради вже виділили землі під будівництво. Вони разом додають 10% від вартості будівництва сільські громади і селищні громади, там, де буде будівництво. Лікарів 21 амбулаторії забезпечать житлом. Приблизно 1 300 000 йде на житло. Це дуже важливий крок для того, щоб забезпечити саме сімейного лікаря в селі. І ми надіємося, що сімейні лікарі поїдуть в село, де будуть гарні умови праці, умови проживання. Дарина Денисенко, Ярослава Антошевська, Іван Мовчан та Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Пораненого вночі чоловіка, на якого напали в одному з дворів обласного центру, прооперували у Хмельницькій обласній лікарні. У нього діагностували численні проникаючі ножові поранення спини та черевної порожнини. Крім того, у чоловіка пошкоджена печінка. Про це повідомив лікар хірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні Едуард Латинський. За його словами, стан чоловіка залишається важким. Нагадаю, напад на нього стався сьогодні вночі на вулиці Попова у мікрорайоні Ракове. Цієї ночі, близько 2 години, в одному з дворів стався конфлікт між двома чоловіками на ґрунті непризнаних стосунків, в результаті якого 38-річний хмельничанин спричинив ножове поранення 22-річному чоловікові. Потерпілого госпіталізували до реанімаційного відділення. Він був у важкому стані, в процесі оперування йому вводили одну нирку. Потерпілий, тікаючи від нападника, вибіг на вулицю Довженка, де в цей час якраз перебували патрульні поліцейські, оформляли адміністративне правопорушення. Повнівши потерпілого, вони викликали швидку медичну допомогу, а також дотримали нападника. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Відповідальність за такого роду правопорушення передбачена у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. 7-річний хлопчик, котрий вчора травмувався в ДТП, після оперативного втручання прийшов до тями. Про це розповів завідуючий нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні Василь Левицький. Дитина перебуває у свідомості, проте її стан залишається важким. Після ДТП у хлопчика діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом основи черепа. 30-річна мати травмованого в ДТП також отримала черепно-мозкову травму. Оперативного втручання вона не потребувала. Її стан середньої важкості. Нагадаю, ДТП сталося на Давидковецькому перехресті 1 серпня о 9 ранку.
На перехресті біля села Давидківці сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися 3 особи. Пригода сталася в результаті того, що жителі Страснянського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2115, повертаючись з автодороги М-12 на об'їзну дорогу в напрямку села Копостин, не надав переваги в русі і допустив бокове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло», яким керував мешканець Хмельницького. У результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажири ВАЗа, а саме це дружина водія та 7-річний син водія, отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Наразі фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. На першому поверсі палацу Синявських, що розташований на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж, археологи натрапили на знахідку другої половини 16 століття. Це цегляна викладка та пічні кахлі з гербовою символікою польського короля. Детальніше Тетяна Ворожцова. Це перший поверх палацу Синявських, де розташовувалися жилі кімнати. І тут під час реставраційних робіт археологи натрапили на цегляну викладку. Це цегла називається пальчатка, тому що на одному боці з них такі є канавки, які немовби пальцями проводили. Це була спеціальна технологія для того, щоб цегла міцніше трималася на розчині. Це підлога, що вона вичовгана. Тобто цегла гладесенька, по ній багато ходили. Зрозуміло, тоді ходили воїни, тут багато було, в них були підкови на чоботях. І все це засвідчено ось тут, в цій кімнаті. Розкопки на території палацу Синявських ведуть 10 волонтерів з 7 країн. Це студенти вишів. Їх у Межибужі об'єднав міжнародний волонтерський проект «Середньовічний бастіон». Зацікавлена в археології. Саме тому я потрапила на цей проект. Зараз закінчується майже другий тиждень нашої роботи. Наша група майже зі всіх частин світу. Є учасники з Мексики, з Турції, з Бельгії, з Франції. Також є українці. За стіною з іншої сторони фортеці ми відкупали глиняний різний посуд. Також там порцеляна була, і це дуже захоплююче. Окрім цегли, у палаці Синявських під час літніх археологічних розкопок знайдено 20 фрагментів кольорового пічного кахелю із символікою польського короля. І ми маємо тепер уяву, як були оздоблені кімнати, підлога кімнат на першому поверсі, і це буде використано при подальших реставраційних роботах. Ми її скопіюємо, ми її зафіксуємо, замалюємо, і коли ми вже будемо тут робити реставраційні завершувальні роботи, то підлогу ми будемо робити в такому самому стилі. На базі цієї кахлі буде відтворена піч 16 століття, яка буде прикрашати залу Синявських у відреставрованому палаці. І цегляну кладку, і кахельну піч у Меджибіському палаці Синявських планують відновити. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. 3, 4 та 5 серпня, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перекриватимуть рух транспорту в Хмельницькому через ремонт проїжджих частин міських доріг. Завтра з 18 години до 6 ранку наступного дня перекриють рух на вулиці Свободи, на ділянці від вулиці Вайсера до вулиці Шевченка. 4 серпня рух перекриють з 18 години до 6 ранку 5 серпня на перехресті вулиць Свободи та Проскурівської. Об'їзд тимчасово закритих ділянок вулиці Соборної можливо через вулиці Пушкіна, Івана Франка, Старокостянтинівське шосе, Прибузька, Героїв Майдану та Грушевського. Простір чистого тла представлять в арт-галереї «Масло» у Хмельницькому. Виставка із такою назвою відкриється сьогодні о 18 годині. Як повідомила координаторка галереї Марина Пастух, в експозиції будуть представлені роботи київської художниці Олени Пронькіної. Їх вона створила впродовж 2016-17 років. У них мисткиня розмірковує над своїм місцем в суспільстві та сенсом людського буття. Виставка триватиме до 30 серпня. Голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук запрошує велосипедистів проїхатись нічними вулицями обласного центру. Велозаїзд відбудеться 3 серпня ввечері. Збір на Білому мості на в'їзді до парку Чекмана о 22:30. Старт о 23:00. Влаштовує громадська організація такі велосипедні прогулянки четвертий рік поспіль, тричі за сезон.
Зазвичай збирається біля сотні людей, взагалі кількість не обмежена, може приїжджати будь-хто віком від 18 років. Обов'язково велосипед повинен бути обладнаний передньою фарою та задньою блималкою. Бажано мати світлий одяг та шолом, але не обов'язково. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!